Росія через 10 років буде настільки ослаблена, що вона не зможе на нас напасти. Оце цікавить дуже багатьох людей, оскільки багато астрологів пророкують, що в 32-му році ми можемо мати повторення цієї самої ситуації, і ще навіть гіршої, ніж ми маємо зараз. Ні, все-таки тут ослаблення конкретно і не буде за що воювати, не буде чим воювати, не буде коштів, не буде економіки. І тут точно ні. Може, це буде щось інше. Астрологи, вони ж бачать рух планети, можуть чуть-чуть не так трактувати, але якесь загострення може бути в самій країні, але це не війна, як війна. Це теж добрі новини. А ми можемо поговорити про глибинні причини? Чому наша нація така багатостраждальна? Чому так багато бід за ті всі роки і століття саме на нашій долі? Яка глибинна причина цього всього? Глибинна причина. Ну, нас відправляють з однієї сторони на договір. Чому договір? Це якась тема землі, яка зберігала інформацію і видала її в той час, коли прийшла пора. Інша історія, в нас таким чином накопичуються ці негаразди. Ми розуміли, ми якби закалювались без кінця, і це, знаєте, якщо в нас були управителі, які були не в ту сторону, якщо у нас були економісти, які весь час обдирали, то народ навчився сам реагувати на всі ті біди. І зараз це як інстинкт самозбереження, як інстинкт того, у нас ще дуже часто українці вже називають вуликом чи роєм бджіл. І ми самоорганізували саме тому, що у нас є. Ми навчились самі без держави виживати, ми самі навчились бути сильними. І оці негаразди – це те, що нас виховувало, давало нам сили і наснагу сьогодні діяти. Добре, ми вже мали такий урок 8 років тому. Ми теж об'єдналися, теж вижили і не могли завершити це все, тривало так дуже довго. Можливо, причина в тому, щоб вже нарешті завершити те, що ми не могли завершити тоді. Причина в тому, що ми повинні завершити це так. Да? Тобто, так, ми завершимо, але ще є причина в тому, що ми повинні згуртувати весь світ. Пам'ятаєте, починали ми нашу передачу, що переможе. І тут інша робота, тут просто наклалося, що таке добре, що таке погано, і показали це все світу. Так, це великі жертви, але якщо дивитися очами Бога і дивитися це величині століть, то, вибачте, мене це не такі великі жертви, якщо вони приведуть до того, що тиранія просто ляже в світі. Що буде з Києвом? Чи буде другий наступ на Київ? Нам говорять, що тайний план є. Чуть-чуть рухаємось далі. Навіть будуть якісь рухи. Але це все інформація. Так що я думаю, що ні. Тобто вони можуть лякати для того, щоб ми не відводили свої війська звідти, щоб ми переживали, боялися і тремтіли. І це головне, чого хоче ворог. А насправді фізично він ще раз в Київ не піде. Не піде. Ми будемо... Я просто збираю зараз все, що я говорила, всіх передачах. І це без кінця ми будемо якісь бачити до кінця війни провокацію. І це для того, щоб розтягти, ну вибачте мене, щоб Росія не лягла завтра. Тому що якби ми ті війська, що в нас є по всьому кордоні, згрупували, то це була б така армія, яка зможе рухатись в найближчі часи. А ми тримаємо людей по всьому кордону, його охороняючи спокій жителі, і таким чином вони витягують кінець війни. На вашу думку, все-таки є кілька сценаріїв в просторі, всесвіті, в хроніках Акаші. Я зрозуміла, що Таро-система – це теж зчитування інформації з хронік Акаші. Правильно я вважаю?
Так, це робота з інформаційним полем. Бо справді оце от гадання, ворожіння – це зовсім не те слово, яке застосовують до Таро. Трошки переплутали люди. І в хроніках Акаші все-таки є, і я бачу ці різні сценарії, але вони мають там, хтось має 30%, щось 20%, щось 50% і так далі. Але все-таки ми можемо змінити щось, правильно? Ми можемо щось пришвидшити. Ми можемо пришвидшувати, коли думки людей будуть направлені на перемогу. Не на те, що давайте заховаємося, пересидимо, ми вже це робили. А зараз конкретно ми повинні направити все на перемогу. Ділитись грошима, ділитись з ближніми. І ми ж дивимося, яке протистояння навіть в середині країни. Є люди, які втікають з Маріуполя через декілька місяців після того, як вони, скажімо так, повернулися на цю землю, вони починають говорити, що ми поїдемо в Росію. Казалося, розрив шаблонів, що це таке? Як таке можливо? Можливо, пропаганда працює. Ну і це також є можливість почистити нашу територію, наші землі від не наших людей. І нехай вони всі їдуть прекрасно в Росію. Ми будемо тому тільки дуже сильно задоволені і щасливі, правильно? Ну, ми будемо задоволені, але ж потрібно розуміти, що якщо вони їдуть туди, вони починають викривляти історію, і вони знову працюють проти нас. Чому? Тому що ми це бачили не раз по телевізору. Люди, які вчора були українцями, сьогодні стають найголовнішими ворогами. Згадайте, давайте, Жириновського. Корні його звідки? З Костополя. Він з Рівненської області родом. А звідки стільки ненависті до України? Ну, він отримав своє за це, за цю свою ненависть. І всі інші теж отримують, цьому сумніву жодного нема. До Києва хочу повернутися, таке уточнююче питання. Чи значить те, про що ми з вами сказали, що можна вільно повертатися до Києва і не боятися? До Києва можна повертатись, але все-таки я рекомендую слідуючого місяця повертатись, там буде більш спокійно. Але все-таки треба розуміти, що в Києві зараз настільки ж тихо, як в Львові, ми вже не можемо зрівнювати Київ, ставити, що він зараз така активна точка. Активні дії в нас все-таки в східному напрямку, і це те, що в нас зараз є. А ми можемо витягнути кілька карт про те, яка доля чекає Київ, і чи він буде столицею України на 2 десятиліття вперед. От на цих 10 років одну колонку зробіть, і на наступних 10 років. Чи буде Київ десятиліття? Перше, 100% буде. Це ніхто навіть це не буде в найближчі 10 років. Навіть думати про перенос ніхто не буде. Це ми будемо зараз відновлювати, працювати, робити його кращим весь час. Він буде розвиватися доволі активно, доволі швидко. Так що на наступні 10 років у нас в Києві все добре, дуже добре. Він стане ще кращим, ще активнішим і навіть ще більш перенаселеним. І ще 10 років. І дивимося ще 10 років. Ну, от через 10 років, можливо, стане питання. Тут якась там відкриються істини, може захочуть повернутися до якоїсь самої головної столиці України, тому що якось будуть це передивлюватись. І все це буде підкріплено, нам говорять, історію, якимись фактами, чому потрібно перемістити. Я не бачу, що воно спрацює, але те, що цю тему будуть піднімати, це так. А у зв'язку з чим цю тему будуть піднімати, ми можемо подивитися? Ну, напевно, перша причина – це Київ стане все-таки якимось місцем, де дуже багато виробництв.
Одна із тем – це коли переповнення. Оце одна. Інша, я вам те, що я сказала, що ми якісь факти з історії піднімемо. Я навіть не розумію, якісь більш глибинні, можливо, десь піднімемо. Як мені щось каже, що це буде якось зв'язано з розкопками. Тобто є в нас в Україні місце більш древнє, і яке, можливо, було тим місцем, яке засновувало взагалі Україну. А можна подивитися, чи буде столицею України Львів? Ну, говорять, що буде, але для цього потрібно щось дуже багато, щоб все сталося. Це будуть тормозити, да? Буде. Але це будуть тормозити, а потім, якщо навіть воно й буде, то це, знаєте, щось на кшталт референдуму чи домовленості, щось туди.